Вітаю, це програма «Точка зору». Сьогодні до нашої студії завітала заступниця керівника програми Агенції США з міжнародного розвитку «Добре» Юлія Єсмуханова. Будемо говорити про децентралізацію, оскільки саме цей проєкт спеціалізується на підтримці розвитку децентралізації в Україні. Рада вітати вас, пані Юлія, в нашій студії. От, коротенько сказала, що програма «Добре» спеціалізується саме на підтримці і розвитку децентралізації в Україні. Знаю, що наразі опікуєтеся 7 областями, серед них і Харківська. В цілому по Україні співпрацюєте з понад 70-75, здається, об'єднаних територіальних громад, які взялися підтримувати. І так розумію, що наразі приїхали до Харкова, аби визначити найкращі, найспроможніші громади з тих, з якими співпрацювали, і визначити, напевно, найефективніших управлінців. Чи так це? І чи можете вже поділитися висновками, які з об'єднаних територіальних громад, що працюють на Харківщині, на сьогодні зарекомендували себе найспроможнішими і найефективнішими? Так, наша програма працює, як ви сказали, з 75 громадами. З деякими громадами ми вже працюємо 3 роки. І протягом часу ми допомогли їм з розробкою стратегічного плану, з впровадження покращення послуг і з планів місцевого економічного розвитку. Частина нашої програми – це також впровадження твердих проєктів. І якщо говорити про Харківську область, то у нас вже в Харківській області на 240 тисяч доларів поставлено проєктів. Це проєкти з різних напрямків, з покращення послуг. Це може бути там з поводженням з сміттям або з водопостачанням. І ще в планах 220 тисяч доларів ще поставити проєктів. І загалом на кожну громаду, з якою ми працюємо, у нас 180 тисяч доларів на кожну громаду ми виділяємо на такі тверді проєкти. Але основна мета нашої програми – це все ж таки посилення спроможності. І саме тому ми вимірюємо цю спроможність. І в нас є такий індекс спроможності місцевого самоврядування, з яким ми працюємо спочатку, вимірюємо спроможність кожної громади і з ними розробляємо дорожню карту, як посилити їх спроможність надалі. І так ми працюємо кожного року, вимірюючи і дивимося на результати. Отже, ті громади, з якими ми працювали вже 3 роки, ми вже маємо певні результати і сьогодні хочемо відмітити саме тих, хто є лідерами, хто більш всього змінив ці оцінки. Ми зі всіх громад обрали 2 громади місцеві, 2 селищні і 2 сільські, які набрали більше всього, зробили найбільший прогрес від початку співпраці програми і наразі. Це в Харківській області? Це взагалі по всій 6 громад. Да, по всім громадам, з ким ми працюємо. І в Харківській області ми дуже раді, що у нас є 1 громада, яка зайняла 1-е місце. Це Старосалтівська громада, і вона отримує 75 тисяч доларів на додатковий проєкт на виконання стратегії, яка в неї існує, тому що ми вже її розробили з ними. Тому це дуже такий приємний момент, що саме в Харкові, не во всіх областях у нас є лідери, і в Харкові у нас не так багато громад, але є 1, яка дуже багато зробила за час співпраці з нами. В Харківській області загалом зі скількома громадами співпрацюють? У нас взагалі 4 громади. Громади, 2 ми працюємо, ми обирали їх за такими 3 конкурсами, це когорти ми їх називаємо. Отже, у нас 2 громади з 1-ї та 2-ї когорти, з якими ми вже працюємо 3 роки, а є ще 3-я когорта, з якою ми лише рік працюємо, і для 3-ї когорти ми будемо мати окремий конкурс наступного року для тих, хто зроблять, тому що дуже рано ще оцінювати їх успіх, тому що ми тільки почали з ними працювати, тільки розробили. Обирайте для співпраці громади вже, в яких бачите потенціал успішності. Можливо, такі громади і самостійно впораються з усіма завданнями. Можливо, логічніше брати там слабкі громади, яким треба допомога, яким треба щось там розтлумачити, допомогти, створити там ці ж стратегії, плани.
Ну, коли ми починали, як ми обирали, у нас був об'явлений конкурс по всім нашим областям, в яких ми працюємо. І кожна громада могла подаватися. І основне було мати бажання співпрацювати і показати це в своїй заявці. І це бажання вимірювалося, якщо в громади вже існували якісь кроки на те, щоб об'єднати громаду, на те, щоб проводити якісь зустрічі, якісь проекти впроваджувати. Але це не завжди були сильні громади. Якщо говорити про наш індекс, коли ми починали працювати з громадами, індекс оцінює за 100-бальною шкалою, загальний бал був 22 на початку, це середній. Зараз ми вже вийшли на 57. Це середній бал, і це вже такий прогрес, який громади зробили. Але коли ми починали, у нас були громади, там, наприклад, в Дніпропетровській області, який на перший вимір був вже 47 балів. Тобто ми починали вже сильні. А були такі, що мали лише 9 балів. Чого складаються ці бали? Ну, зокрема, от на прикладі Старосалтівської, візьмемо наш приклад Харківщини, Старосалтівська так. громада, за якими критеріями вимірюєте ефективність роботи громади? Як змінюється при цьому життя пересічних мешканців цієї громади? Як вони відчувають? Ну так, ми на початку, коли розробляли цей індекс, ми багато часу провели на те, щоб визначити спроможність, як вимірювати цю спроможність. І для нас основне питання було, що спроможність – це ще це те, на що ми можемо впливати разом з громадою, те, що ми можемо змінювати. І також це спроможність для чого? Для надання послуг, для прозорого врядування ефективного і для розвитку, спроможність, щоб розвивати свою громаду. Отже, виходячи з цього, ми вибрали такі 4 основні компоненти – це лідерство та управління, фінансовий менеджмент та бюджетування, надання послуг і участь громадськості. І за кожним з цих 4 компонентів у нас є 5 підпунктів. Там більш детально можна про них говорити, але ну, ми дивимося, чи є в громади стратегічний план, як він був прийнятий, чи він залучав громадян до процесу прийняття, чи громада користується цим стратегічним планом при прийнятті рішень надалі. Чи вони виділяють бюджет на фінансування пріоритетів цих планів, чи голова звітується, наприклад, перед громадянами щодо виконання стратегічного плану, щодо виконання бюджету, чи прозоро проводяться закупівлі, чи мають громадяни вплив на прийняття рішень, чи залучена молодь до прийняття рішень. Також ми дивимося, якщо беруться до уваги різні погляди в громаді, чи мають участь жінки в процесі, чи проводиться гендерний аналіз всіх програм. Це таке дуже комплексне дослідження, і по всім цим компонентам ми також допомагаємо громадам покращувати свої бали. Отже, коли ми вимірюємо, на якому стані зараз громада, ми вже дивимось, де громаді можна допомогти. Де найчастіше потребують допомоги громади, серед усіх цих напрямків, що перелічили, де нам дуже ще потрібна допомога, а де ми і самостійно вже робимо успіхи? Ну, найбільший прогрес ми бачимо – це лідерство та управління, тому що ми вже бачимо, як люди змінюються, ті, хто управляють громадами, вони відчули відповідальність за свої громади, і є багато можливостей для навчання і в нашій програмі, і в інших програмах, і ми бачимо, що люди змінюються, ті, хто управляють громади. Але є такі проблемні компоненти, це, наприклад, участь громадськості. Багато робиться від громади, від місцевого самоуправління, вони приймають якісь положення, щоб залучати громадськість, але громадськість пасивна. Все ж таки пасивна, так. І це такий процес довгий, це не зміниться дуже швидко, але потрібен поступ з двох боків. І наша програма працює саме з двох боків. Ми працюємо з місцевим самоврядуванням, а також ми працюємо з громадянським суспільством, в громаді, з молоддю і з жінками, і стимулюємо їх до участі. Як це можна зробити, якщо не хоче людина бути там, брати активну участь у дійсно якійсь такому громадському житті, не виявляє якоїсь зацікавленості, ну як її зацікавити? Ну, можливо, вона не знає, як. Тому що з наших опитувань ми в кожній громаді також, окрім цієї оцінки, проводимо опитування громадян. І ми бачимо, що багато громадян хотіли би брати участь в прийнятті рішення, але вони не мають
бачення, як це робити. Вони не знають, як це робити. Тому багато виходить з навчання, з надання інструментів, як залучитися. Наприклад, ми робимо такі кампанії про бюджет. Всі громади публікують свій бюджет на своєму сайті, але небагато людей приходять на цей сайт і небагато людей цікавляться цим. Тому ми з громадами працюємо над візуалізацією цього бюджету, щоб воно було в простому, не в таблицях, які не розуміють люди, а в простій інфографіці. Там у нас є і корівки, і бджоли там нарисовані, намальовані так, щоб було цікаво людям і зрозуміло. І потім ми працюємо з громадою, з місцевим самоврядуванням, щоб вони йшли і пояснювали простим людям, як цей бюджет формується, з чого він формується і як можна вплинути на нього. І у нас є дуже гарні приклади, коли, наприклад, голова громади ходить по школам і проводить уроки, відкриті уроки, розповідає про те, як формується бюджет. Після цього діти приходять і розповідають це своїм батькам, і вже люди знають, що вони можуть долучитися до процесу і знають, як формується бюджет. Дуже така доречна, напевно, влучна ініціатива. Після того, як стануть ще очевидними успіхи громад, що брали участь у пілотній, я так розумію, програмі, 7 цільових областей брали, чи маєте плани перенести цей досвід дію цієї програми в цілому на національному рівні? Наразі ми обмежені фінансуванням від нашого донора, агенції США, з міжнародного розвитку США, яка фінансує цю програму. І ці 7 областей, 75 громад були закладені в фінансування і в саму програму. Але є дуже багатий інтерес до того, щоб розповсюджувати цей досвід і максимально надавати ці методології, які вже напрацьовані, іншим громадам. І ми це робимо через співпрацю з асоціаціями місцевого самоврядування. Також дуже багато інформації публікуємо на сайті decentralization.gov.ua, де можна знайти рекомендації, які виходять з нашої роботи. Але щодо такої фінансової підтримки вже громад, це буде вирішуватись урядом США. Якщо буде додаткове фінансування на такі програми, то, можливо, буде відкрито для інших областей також. Про додаткове фінансування, знаємо, що наразі добігає кінця певний етап децентралізації, це добровільне об'єднання територіальних громад. Далі вони будуть об'єднуватися вже указом уряду, автоматично, напевно. Все начебто буде відбуватися, згідно там перспективних планів, але, як говорять експерти, для тих, хто був першими, добровільно об'єднувалися, для них передбачалися певні бонуси від держави, виділялися гроші на розвиток інфраструктури, мовляв, далі цього не буде, вже хто буде автоматично об'єднуватися. Тут, наскільки ваша програма планує далі підтримувати громади, там, якщо вони там автоматично не автоматично. Наразі наша програма запланована до червня 2021 року, і ми вже обрали всі громади, з якими ми співпрацюємо. Три етапи конкурсу вже відбулося. Тому доєднатися якось до програми наразі немає механізму, але може і щось зміниться з новим етапом, і донор перегляне якісь пріоритети, і тоді появиться. Ми також долучаємо інші громади через інструменти міжмуніципального співробітництва. Наші громади, наприклад, можуть піти к своїм сусідям і спільно впроваджувати якісь проекти, і ми будемо такі проекти підтримувати, якщо вони там співпадають з пріоритетами стратегії громад, з якими ми співпрацюємо. Які будуть створені громади, наскільки я розумію, ще залишається Державний фонд регіонального розвитку, його зараз переглядають, як він буде надавати свою підтримку, можливо, за іншими пріоритетами. Наскільки я розумію, зараз розмова йде в уряді про те, щоб більш стратегічно дивитися на області і розвивати інфраструктуру, вже маючи якусь таку мапу інфраструктури по кожному напрямку, наприклад, госпітальні там округи або школи і швидка допомога, і пожежні. Вони зараз
зараз роблять такі мапи і будуть дивитися, де не вистачає інфраструктури і де потрібно вкладати додаткові кошти. І вже будуть так більш централізовано дивитися, куди вкладати, щоб були покриті інфраструктурою всі громади новостворені. Тобто без підтримки, в всякому випадку, громади не залишаться. Щодо термінів, йдеться про те, що так, завершується згідно там законодавчих там актів саме період добровільного об'єднання територіальних громад, далі до наступних місцевих виборів, які, ну, поки ще йдеться про те, що вони будуть у жовтні наступного 2020 року, і до цього моменту всі громади мають бути об'єднані, хто не добровільно, ті вже постановою уряду. На вашу думку, чи варто це робити так швидко, чи, можливо, доцільно відтермінувати цей період? Ну, всі чекали цього, всі знали, що колись цей період добровільного об'єднання закінчиться. Питання було, коли це завершиться. І завершиться воно лише після прийняття законів. І це закон про адмінтерустрій і конституційні зміни, які потрібні в Конституції для завершення цієї реформи. Тому як тільки вони будуть прийняті, всі знали, що буде вже мали готуватися. Да. Це не зненацька і не раптом буде відбуватися. Про напрямки роботи, от повертаючись до програми «Добре», фінансування, ви говорили, і такими пріоритетними напрямками – це і прозорість менеджменту, і доступність послуг, і досягнення відчутних покращень в комунальних послугах. От тут от що знаємо, що не завжди задовільними, можливо, є якісь умови у віддалених громадах щодо з комунальними послугами і доступністю. Ну, хоча на прикладі Харківської області бачимо, як потужно і стрімко зростають у нас кількість ЦНАПів і саме у територіальних громадах. Що от можете ви відзначити щодо покращення комунальних послуг? Ну, як ми бачимо, через наше опитування для громадян найважливіше все ж таки комунальні послуги. Найбільше вони переймаються якістю доріг. І це, звісно, зрозуміло, тому що якість доріг у нас не дуже, особливо в віддалених громадах. Також вони дуже хочуть покращення водопостачання і збір мусора, сміття. Це у нас такі найпопулярніші послуги, які громади обирають для розвитку. Як ми працюємо над покращенням послуг? Ми беремо ці опитування і сідаємо з громадою, з робочою групою, в якій є представники всіх сел, що доєдналися до громади, і приймаємо рішення, яку з цих там 3-4 послуг, які обрали громадяни, яку вони хочуть брати як пріоритет. І ми обираємо це пріоритет і вже працюємо над виробленням детального плану. Оцінюємо ситуацію в цій сфері, визначаємо, які пріоритети, або там покращення, якщо це вода, наприклад, якщо покращення якості води, або забезпечення постачання по всій території громади. І вже виходячи з цієї оцінки, ми визначаємо індикатори, як будуть вимірюватися досягнення цих цілей. І потім вже впроваджуємо проєкт. Ми надаємо фінансування на умовах співфінансування від громади і закупаємо якесь обладнання, а громада вже виконує цей проєкт самостійно. Мої спостереження, я всі ці 3 роки їжджу по громадам, і кожного разу я приїжджаю така, ну, дуже з такими гарними відчуттями, що зміни відбуваються, тому що ці умови, в яких працюють вже громади зараз, набагато краще навіть подекуди з Києвом порівняно. Ну, наприклад, дитячі садочки в деяких селах, ну, краще, ніж ті садочки, в яких мої діти ходили в Києві. Школи мають краще обладнання, амбулаторії краще, ніж поліклініки в Києві. Тому прогрес є, і тут все залежить від бажання громади змінюватись і бачення пріоритетів, як вони визначають їх для себе і фокусу на цих пріоритетах. Якщо говорити, якщо зараз можете пригадати взагалі співпрацю, розмови з громадами Харківської області, які пріоритети, що на Харківщині людей більше турбує? Якість води, інфраструктура? Інфраструктура найбільше. Ось зараз ми поставили в Старосалтівській громаді, у нас є
обладнання для доріг. І також ми чекаємо ще обладнання для МРФ, МРФ Ф'янської громади. І найближчим часом, десь в січні, будемо вже відкривати два проекти. Один буде з обладнанням для обслуговування доріг, дорожнього покриття, а інший проект буде вже з місцевого економічного розвитку. Чи можна детальніше? Що означає обладнання для доріг? Це якісь катки для укладання асфальту? Це не катки, світлофори? Ні. Це в Старосалтіві. Це трактор був такий, який обслуговує дорожне покриття. Тобто... Так. А в Мерев'янській це буде самоскид, ну там якось з обладнанням, яке буде обслуговувати також дороги. Тобто йдеться не про укладання асфальту, дорожнього покриття, йдеться про обслуговування тобто прочистка снігу, зараз зима, або там... Ну, це в комунальному підприємстві потрібна така техніка, яка буде, вона мультифункціональна загалом, і вона використовується для різних цілей, але це, ну, і в тому числі допомагає покращенню дорожнього покриття. Буквально днями Рада прийняла закон про спрощення процедури затвердження перспективних планів. Хотілося б від вас, як фахівця з експерта з децентралізації, почути оцінку і, можливо, простою мовою, що це означає, чи дійсно йдеться про спрощення. Ну, перспективні плани, як ми знаємо, це плани, за якими об'єднувалися громади на початку, і наразі стоїть завдання зробити плани на всю територію України для того, щоб підготуватися до вже наступної фази, коли об'єднання буде не добровільне, а обов'язкове. А, ну і зараз, як вони затверджувались, потрібно було погодження на обласній раді. І дуже часто, я не говорю про Харківську область, але в різних областях були проблеми саме з цим етапом, затвердженням на обласній раді. Навіть ті громади, які вже об'єдналися, якщо вони хотіли доєднати якісь території, дуже довго приймалися рішення на обласному рівні, дуже вони були заполітизовані, часто бізнес-інтереси аграріїв, які входять там, наприклад, в обласні ради або інших бізнесменів, вони заважали цьому процесу. Тому наразі було прийнято рішення виключити їх з цього процесу і зробити це більш, ну, таке централізовано і менш політизовано місцевою політикою. Скажімо. Але чи на часі сьогодні, чи не запізно прийнято такий закон, коли, ну, здається, перспективні плани вже утверджені, знаємо, що саме реалізація того другого етапу вже обов'язкового об'єднання територіальних громад вже не передбачає жодних змін в перспективні плани. Ну, вони... Якщо до цього це можна було зробити на бажання там якоїсь громади з ініціативи, яка хотіла об'єднатися з якимось населеним пунктом, ну, в іншому районі, то сьогодні начебто це зробити неможливо. І ну, вони затверджені, але не по всій території ще України. І для переходу до наступного періоду, де буде обов'язкове об'єднання, необхідно мати 100% покриття. І тому, ну, це дуже важливо, щоб в цьому етапі не було цього політизованості. Було дуже багато наразі дискусій, як фіналізувати ці перспективні плани. Були плани, які мапи, які малювалися Міністерством регіонального розвитку, вони надавались областям для обговорення, але ми побачили навіть з наших громад, що багато громад, вони говорили, нас хочуть там об'єднати, тому що комусь це вигідно в сусідній громаді. Вони хочуть об'єднати вже існуючі дві громади і перенести центр з спроможної громади в, ну, не дуже спроможню. І це, ну, був ризик для реформи, тому що хотіли об'єднати тих, хто вже мав досвід і мав успіх, і хотіли їх переформатувати. Але попри, напевно, і от... Я не знаю, наскільки це узгоджено там з тими перспективними планами, але є ж наміри того, що і ті, що громади на сьогодні існують, вони будуть оптимізовані і якось об'єднуватися. Тут, ну, чи да. Не йде в розріз з цим законом, ну, така можливість? Ні. Наразі добровільне об'єднання ще триває, поки не буде
прийняти закони, які постанови, які вже переведуть це на обов'язкове. Тому громади ще мають шанси, ну, принаймні до лютого, як говорила міністр нещодавно, доєднати території до себе і працювати, ну, на об'єднання. Це не буде таким перепоном. Я вважаю, що це спростить процес. І забере зайву політику з процесу. Вашу думку почула. І от коли є така ж перспектива, що об'єднання територіальних громад – це перший етап реформи з децентралізації, далі у нас очікується оптимізація районів. Коли, на вашу думку, це почнеться процес, наскільки він дійсно ефективний і доречний для адміністративного уряду України? Ну, я думаю, що він почнеться із адмінтерустрієм, з законом про адмінтерустрій, і це буде, ну, такий паралельний процес. Вже є бачення, які райони будуть сформовані в кожній області. Але одне з пропозицій цього уряду для конституційних змін – це забрати районні ради і залишити райони лише представницьким органам центральних органів виконавчої влади. І, ну, наразі це має сенс, тому що з районів перейдуть всі повноваження до новостворених ОТГ. І всі повноваження, вся власність, вона перейде до цих ОТГ. І тому, ну, на районі не залишаються повноваження, які адмініструвати. Вони будуть більше такими, ну, як мати представництво органів влади і виконувати такі координаційні функції вже. Але вже не потребуватимуть утримання такого величезного, ну, не величезного, можливо, але апарату, який. Так, і у них не буде окремого бюджету, який був наразі, і вони будуть лише виконувати національну політику, і також будуть префектури на рівні районів. Але це вже наступний крок, після того, як дійсно всі українські громади об'єднаються, перетворюються на ОТГ. Ну, процес ще триває, будемо спостерігати. Дуже дякую вам за цікаву розмову, за консультацію. Дякую нашим глядачам за увагу. Нагадаю, що це була програма «Точка зору». І сьогодні ми спілкувалися із заступницею керівника програми Агенції США з міжнародного розвитку «Добре» Юлією Єсмухановою. На все добре.